5 червня Православна Церква згадує пам'ять праведного Івана Руського та преподобного Ніла Столобинського. Святий сповідник Іван Руський народився в кінці 17 століття в Гетьманщині і виховувався в благочесті й любові до Церкви Божої. Після досягнення зрілого віку він був покликаний на військову службу, служив простим солдатом в армії Петра І і брав участь у російсько-турецькій війні. Під час Прутського походу 1711 року Іван разом з іншими воїнами був взятий в полон татарами, які продали його начальнику турецької кінноти. Той привіз бранця до себе на батьківщину в Малу Азію, в селище Прокопій. Його часто мучив господар в надії, що раб прийме мусульманство. Однак святий Іван рішуче опирався волі свого пана і відповідав: «Ні погрозами, ні обіцянками багатства і насолодами ти не зможеш відхилити мене від моєї святої віри. Я народився християнином, християнином і помру». Сміливі слова і тверда віра сповідника, його безстрашність і праведне життя пом'якшили жорстоке серце пана. Він перестав мучити бранця, не примушував більше до зречення від християнства, а примусив тільки доглядати за худобою і тримати в порядку стійло, в кутку якого було ліжко святого Іоанна. Зранку до пізнього вечора угодник Божий служив своєму пану, сумлінно виконуючи всі його накази. В зимову холоднечу і в літню спеку напівголий і босий він виконував свої обов'язки. Інші рабини рідко знущалися над ним, бачачи його старанність. Праведний Іван ніколи не сердився на них, а навпаки при нагоді допомагав їм у роботі і втішав у біді. Таке щире добросердя святого припало до душі господареві і рабам. Господар став настільки довіряти святому Іоанну і поважати за чесність і благородство, що запропонував йому жити як вільному і поселитися, де він сам забажає. Однак подвижник вважав за краще залишитися в приміщенні стайні, де щоночі міг безперешкодно працювати у молитовній самоті, зміцнюючись в добрі і любові до Бога і людей. В кінці свого важкого подвижницького життя святий Іван занедужав і, відчуваючи наближення смерті, закликав священника, щоб в останній раз отримати благословення. Священник, побоюючись зі святими дарами йти в будинок турецького начальника, вклав їх в яблуко і безпечно передав праведному Іоанну. Прославивши Господа, він причастився святих христових таїн і відійшов до Бога 1730 року. Коли господареві повідомили, що раб Іван помер, він покликав священників і передав їм тіло святого Івана, які поховали його за християнським звичаєм. На поховання зібралися майже всі християни, які жили в Прокопії і супроводжували тіло праведника на християнське кладовище. Через 3,5 роки священнику був сон про те, що мощі святого Івана перебувають нетлінними. Після відкриття мощі праведника були перенесені в храм святого великомученика Георгія і покладені в спеціальній раці. Новий угодник Божий став славитись незліченними благодатними дивами, і віруючі християни з різних місць приходили поклонитися їм і одержували по його святим молитвам благодатні зцілення. Нового святого стали шанувати не лише православні християни, але й фірмени, і турки, які теж зверталися з молитовними проханнями до святого. У 1924 році жителі Прокопія Кесарійського, переселяючись на острів Євбею, перенесли з собою і мощі святого Іоанна Руського. Кілька десятиліть вони перебували в храмі святих рівноапостольних Костянтина і Єлени, а у 1951 році перенесені в новий храм в ім'я святого Іоанна Руського, до якого стікаються тисячі паломників з усіх куточків Греції. Преподобний Ніл Столобинський народився в сім'ї селянина в невеликому селищі Новгородської єпархії. У 1505 році він прийняв постриг в обителі преподобного Сави поблизу Пскова. Після 10 років подвижницького життя він пішов на річку Серемлю, де 13 років проводив суворе аскетичне життя в безперервній боротьбі з підступами диявола, який являвся йому у вигляді гадів і диких звірів. Багато жителів з навколишніх місць стали приходити до преподобного за настановами, але він не хотів втрачати усамітнення і пішов на озеро Селігер. Там, на острові Столобинському, він знайшов невелику гору і викопав печеру, а через деякий час побудував хатину, в якій і прожив 26 років. Подвиги суворого посту і безмовності супроводжував ще й іншим, особливим подвигом. Ніколи не лягав спати, а дозволяв собі лише легку дрімоту, спираючись на гайки, вправлені в стіну келії.
Богоугодне життя преподобного багато разів порушувала заздрість ворога, яка проявлялася через злобу місцевих жителів. Одного разу хтось підпалив ліс на острові, де стояла хатина преподобного, але полум'я, дійшовши до гори, дивним чином згасло. В передчутті смерті преподобний Ніл приготував собі труну і, причастившись святих таїн, мирно відійшов до Господа 1554 року. Через багато років на острів озера Салігер, де трудився святий подвижник, прийшов і Романа Герман, і слідув за ним мандрівник Борис. Разом вони оселилися на острові і побудували храм. Згодом на місці подвигів преподобного Ніла виникла обитель, названа його ім'ям. Коли святитель Нектарій, архієпископ Сибірський і Тобольський, вирішив побудувати кам'яний храм, то під час закладки фундаменту земля обсипалася і відкрилися нетлінні мощі преподобного Ніла. Знайдення мощей сталося 1667 року і було встановлено святкування преподобному на честь цієї події.